Нинішнього року у нас є принцип дії теплових двигунів, коефіцієнт корисної дії теплового двигуна. На сьогоднішньому уроці ми з вами спробуємо з'ясувати, а чи не може внутрішня енергія виконувати для людей корисну роботу. Про те, що робота може перетворюватись у внутрішню енергію, ми з вами прекрасно знаємо. На одному з перших уроків по тепловій фізиці ми з вами переводили, змінювали внутрішню енергію шляхом виконання механічної роботи, ми терли одну руку об іншу і бачили, що у нас ці руки, відчували, що у нас ці руки нагріваються. І так, давайте уважно подивимося на ось такий експеримент. У нас у підручнику стоїть ось такий малюночок. На пальнику, пальник в даному випадку виступає нагрівником. Віддає свою внутрішню енергію водички, яка ось отут налита у чайничок. Вода може випаровуватися при будь-якій температурі. Але, звичайно, при підвищенні температури водяної пари ось у цьому місці стає все більше і більше. Через певний час кришка починає стрибати, і частина пари виходить в навколишнє середовище. Якщо ця кришка герметична, то ми знаємо, що у нас починає свистіти свисток. І так, робота гарячої пари, яка сконцентрувалася всередині чайника, якраз іде на те, щоб підняти кришку. Тобто внутрішня енергія пари переходить у механічну роботу. Значить, робочим тілом у нас є робоче тіло. Це є пара, водяна пара. Тіло, над яким виконують роботу, це кришка, яка піднімається і опускається. Ми таке, я думаю, спостерігали не раз, коли кипить водичка, вона може. І частина пари викидається в навколишнє середовище. Це середовище називають холодильник. Холодильник – це те середовище, у якого якого температура набагато буде нижча від температури нагрівника. І так, що ж таке тепловий двигун? Це той пристрій, або як написано у нас, теплова машина, у якої внутрішня енергія іде на те, щоб виконати механічну роботу. Визначення оце запишемо. І так, дивимося уважно. Будь-який тепловий двигун складається з трьох частин. По-перше, це нагрівник. Це та частина, яка надає теплову енергію. Нагрівник. І зрозуміло, що температура у нього висока. Та кількість теплоти, яку виділяє нагрівник, іде на те, щоб виконати роботу, і ця робота є корисною роботою для нас. І частина енергії, як ми бачимо, пара, викидається в навколишнє середовище. Цим навколишнім середовищем є холодильник. Тепер, якщо ми з вами подивимося, що ось оця кількість теплоти, яка пішла від нагрівника, розділилась на дві частини. Значить, якщо я просумую між собою ці дві частини, кількість теплоти, яка пішла на холодильник, і та, що пішла на виконання корисної роботи, я і отримую ту кількість теплоти, яку виділив нагрівник. І так це можемо математично записати, що кількість теплоти нагрівника, яка виділяється від нього, іде на те, щоб робоче тіло виконало якусь роботу, і плюс залишок енергії, що залишився, був викинутий у холодильник. Оцю формулу, будь ласка, запам'ятайте. На основі неї ми зараз будемо розв'язувати дуже багато задач. Але ми з вами вже зрозуміли, що не вся енергія йде на корисну роботу, частина її просто втрачається в навколишньому середовищі. Тому існує таке поняття, як коефіцієнт корисної дії. Ось ми також можемо подивитись на малюночок зліва. У нас іде пальник. Значить, це у нас отут нагрівник. Цей пальник нагріває воду, вода починає випаровуватись, водяна пара, і під тиском вона тисне на поршень, який піднімає вгору, а
поршень піднімає якийсь вантаж там, чи значить, що він там може, поршень у двигуні внутрішнього згорання може підніматися, обертати колеса. Для того, щоб охолодити цю пару і привести, у нас пара виконала роботу, і тепер треба цю систему знову привести в робочий стан. Для цього відкривається кран, і сюди вприскується холодна вода, пара осідає, знову нагрівається, виділяється пара, і знову рухається поршень. Ось так і працює циклічно у нас тепловий двигун. І так, коефіцієнт корисної дії – це якраз і є відношення роботи корисної до всієї кількості теплоти, яку виділив нагрівник. Тільки що ми з вами написали, що всю цю кількість теплоти, яку виділив нагрівник, можна знайти по формулі як робота плюс кількість теплоти, яку виділило далі тіло в холодильник, викинуло. Холодильник. Якщо я візьму ось оце значення, і звідси визначу, чому дорівнює робота, то я отримаю, що робота – це є різниця між тією кількістю теплоти, яку у нас виділив нагрівник, і відняти ту кількість теплоти, зараз одну секундочку, і кількістю теплоти, і залишку кількості теплоти, яка пішла на холодильник. Тепер я беру ось оце значення, яке в мене получилося для роботи, і ставлю його у формулу коефіцієнта корисної дії. Що у мене виходить? Коефіцієнт корисної дії дорівнює кількість теплоти, яку виділив нагрівник, відняти кількість теплоти, яку було викинуто у навколишнє середовище, поділити на кількість теплоти нагрівника. Давайте тепер почленно поділимо чисельник на знаменник. Що у нас отримується? Кількість теплоти нагрівника на кількість теплоти нагрівника, відняти ті кількість теплоти, що пішло в холодильник, до кількості теплоти нагрівника. Отут ми з вами отримуємо одиничку. Це дуже важлива формула. Вона нам показує фізичний зміст коефіцієнта корисної дії. Одиничка мінус щось. Кількість холодильника, теплоти до кількість виділеної нагрівником. Ми тепер можемо чітко бачити, що коефіцієнт корисної дії дійсно буде завжди менший за одиничку. І так ми з вами отримали ось таку формулу для коефіцієнта корисної дії. Ну, ось у нас же ж формула написана ту, з якої ми розпочинали. І не забуваємо, що коефіцієнт корисної дії може бути як безрозмірна величина, так і величина, яка вимірюється у відсотках. Тому може бути ця сама формула домножена ще на 100%. І так, давайте тепер ми з вами закріпимо наші знання під час розв'язку задач. Перша задача звучить так. За один цикл тепловий двигун виконав роботу 50 джоулів. При цьому втрати тепла в довкілля становили 100 джоулів. Скільки теплоти за цикл отримав двигун? І так, робота ми зараз. Робота, яку виконав тепловий двигун, є 50 джоулів. При цьому втрати тепла в довкілля. Що таке довкілля? Навколишнє середовище. Це холодильник. Це те тепло, яке пішло в навколишнє середовище. Кількість теплоти холодильника у нас 100 джоулів. Запитання, скільки тепла за цикл отримав двигун? Звідки двигун отримує? Від нагрівника. Значить, запитання у нас – кількість теплоти нагрівника. Нас запитується. А ми з вами вже чітко знаємо, що кількість теплоти нагрівника розподіляється на виконання роботи і на те, щоб залишки цієї теплоти отримав, пішов на холодильник. В результаті, що ми з вами тут можемо отримати? Ми бачимо, що у нас нагрівник виділив 150 джоулів.
А тепер ми, діти, з вами можемо полічити і коефіцієнт корисної дії такого двигуна. І так, на роботу пішло 50 джоулів. Нагрівник дав 150 джоулів. Джоулі скоротилися, але ж ми не забуваємо, що відповідь ми будемо давати у відсотках. Значить, у нас є відсоток. Нолики ми скоротили. 5 ділимо на 15 – це 1 третя. 1 третя – це 0,33 помножено на 100%. І це в нас буде 33%. І так звертаємо увагу на те, що коефіцієнти корисної дії теплових двигунів дуже і дуже малі. Але всього 33% йде на корисну роботу. І як бачимо, 67% просто викидається в навколишнє середовище. Але якщо ми не викинемо ті 67, ми не зможемо привести систему опять в початковий стан для того, щоб почати виконувати заново другий цикл цієї ж роботи. Дизельний двигун, читаємо другу задачу, отримує від згоряння пального 20 мегаджоулів теплоти. Значить, двигун отримує, значить, він отримує від нагрівника. Кількість теплоти нагрівника є 20 мега, це 10^6 джоулів теплової енергії. На роботу, зверніть увагу, використовується всього 7 мегаджоулів. Надзвичайно мало використовується. Скільки за цей час двигун віддасть тепла в довкілля? Тобто Q холодильника нас запитується. Починаємо задачу з того ж самої формули. Q нагрівника поділяється на те, щоб виконати роботу і залишок відправити на холодильник. Тепер звідси Q холодильника у нас є. Q нагрівника мінус робота. В результаті ми можемо сказати, що це буде 13 мегаджоулів буде втрачено на холодильник. Наступна задача. Перший двигун для виконання роботи використовує 1/3 теплоти, яка виділяється при згорянні палива, а другий – 1/4. Потужності і вартості двигунів є однаковими. Який би з цих двигунів ви встановили на власний автомобіль і чому? І так, тут 1/3 від загальної енергії йде на роботу, а тут 1/4. Що таке 1/3? Ми тільки що сказали, це 33%. А що таке 1/4 від сотні? Це 25%. І так, корисна робота буде нам більш приваблива у першого двигуна, у якого на виконання цієї роботи і піде 1/3 теплоти, ніж 1/4 у другого. І так далі йдемо. Двигун отримав від згоряння пального 250 мегаджолів. Двигун отримав, значить, це та кількість теплоти, яку нам дав нагрівник. 250 на 10^6 бо мега джоулів теплоти. І віддав у довкілля, довкілля це в нас холодильник, 200 мегаджоулів теплоти. Обчислити коефіцієнт корисної дії – це нас питається. І так, починаємо писати, чому ж дорівнює «ета». «Ета» дорівнює робота корисна на ту кількість теплоти, яку нам дав нагрівник. Ну і оскільки нас питається «ета», то ми домножаємо на 100%. Як же знайти роботу? Ну, ми зрозуміли, що якщо було надано 250 і 200 було викинуте в навколишнє середовище, то тільки 50 мегаджоулів пішло на те, щоб виконати корисну роботу. Значить, ета в нашому випадку буде дорівнювати. Замість А я напишу Q нагрівника мінус Q холодильника розділити на Q нагрівника. Ми цю формулу вже з вами писали. Холодильника на Q нагрівника і на 100%. Ця формула в нас вже була. Підставляємо в неї значення. Одиничка мінус Q холодильника у нас 200.
Діти, я напишу зразу мегаджоулі і не буду переводити. Розділити на 250 мегаджоулів. І це все разом я хочу домножити на 100%. Що в мене виходить? Мегаджоулі в мене скоротилися, нолики в мене скоротилися. Тепер я можу 20 поділити на 25, це в мене ділимо на 5, получаємо 4 п'ятих. Значить, що у нас тут виходить? Це дорівнює одиничка відняти 4 п'ятих. І це все разом помножено на 100%. Одиничка, це можна представити у вигляді 5 п'ятих. Значить, 5 п'ятих відняти 4 п'ятих, це буде 1 п'ята або 2 десятих, 0,2 десятих, помножені на 100%. І в результаті ми отримали 20% коефіцієнт корисної дії. Ну і, мабуть, ще одну останню задачку ми зараз з вами обчислимо. Двигун виконав роботу 100 кілоджоулів, при цьому втрати тепла в довкілля становили 300. Обчисліть коефіцієнт корисної дії. Дуже схожа задача до цієї, що ми тільки що розв'язували. Значить, давайте ми з вами її поки що пропустимо. Цю, можливо, ми підемо додому розв'язувати. Давайте глянемо на наступну. Так, перескочили ми. Визначте масу бензину, який витрачає автомобіль за 10 хвилин, якщо потужність його двигуна становить 55 кВт, а коефіцієнт корисної дії 25%. Розв'язуємо оцю задачу. І так дано. Давайте не дано, а ми перевернуто напишемо. Значить, визначити масу бензину. Маса бензину нас питається. Так, ми розуміємо, що у нас буде горіти бензин. Значить, нам потрібно знайти і подивитися табличне дане, питому теплоту згоряння бензину. Дивимося в табличку. І так, бензин 46 мегаджоулів на кілограм. Питома теплота згоряння бензину 46, 10 у шостій, бо було мегаджоулів на кілограм. За 10 хвилин, давайте напишемо, час дорівнює 10 хвилин, переведемо його в секунди. Це 10 помножено, це число 10 помножено на 60 секунд. В результаті ми отримуємо 600 секунд. І за цей 600 секунд він розвинув потужність, позначимо великою буквою П, 55 кВт. Коефіцієнт корисної дії, напишемо, ета дорівнює, і зразу переведемо в безвідсотковий варіант 25%. Нам потрібно знайти масу. І так нагадую ще раз, якщо в задачі існує, вдається коефіцієнт корисної дії або запитується, в незалежності від того, що ми, якщо нам даний коефіцієнт корисної дії, ми починаємо задачу розв'язувати саме з нього. І так пишемо, коефіцієнт корисної дії для будь-якого теплового двигуна обчислюється за формулою робота, яку отримує цей двигун, поділити на ту кількість теплоти, яку нам дав нагрівник. Що є нагрівником ось отакого автомобільного двигуна? Це є бензин, який згорає, горіння бензину. Значить, кінахю нагрівника ми можемо знайти по формулі Q бензину, помножено на масу бензину, і оце, до речі, і є наша шукана величина. Як нам знайти роботу? Нам дано потужність і час. Давайте пригадаємо, що потужність – це є швидкість виконання роботи. Потужність – це є робота, яка виконується за певний час. Звідси я можу отримати формулу для роботи як добутку потужності на час. І так, давайте оце значення підставимо сюди, а оце значення підставимо сюди. Що у нас отримається? Це дорівнює. Чисельнику в нас іде P помножено на T, а в знаменнику маса бензину помножено на питому теплоту згоряння бензину. Дивимося. Це вже те, що в нас є вдано, в нас є в цій задачці, нас тільки питається маса. Ми просто-напросто ці дві величини замінюємо одну за одною. І отримуємо формулу. Маса бензину дорівнює потужність, помножена на час, тут ми нічого з вами не робили. Замість маси, яка пішла вгору, на її місце став коефіцієнт корисної дії, помножений на Q бензину.
І так ми з вами, діти, отримали формулу розв'язку задачі. Давайте перевіримо цю формулу для того, щоб ми розуміли, що ми ніде не помилилися. Якщо ми отримуємо кілограми, то в нас все буде в порядку. І так, потужність вимірюється у ватах. Помножено на час вимірюється в секундах. Коефіцієнт корисної дії не міряється в нас нічим. І тут у мене йде джоулі, які поділені на кілограм, знаменника, кілограм переходить у чисельник. Що таке ват, помножений на секунду? Давайте подивимося. Робота – це є потужність на час, а робота вимірюється в джоулях. Значить, ват на секунду – це є не що інше, як джоуль, який скорочується з нижнім джоулем, і ми отримуємо кілограми. Маса в нас дійсно вимірюється у кілограмах. Так, давайте спробуємо підставити значення для того, щоб ми обчислили, яку ж масу нам потрібно використати бензину для того, щоб розвинути таку потужність за 10 хвилин. І так, маса бензину дорівнює. Тепер ми ставимо вже тільки числа. 55 на 10 у третій. 55 помножено на 10 у третій. Помножити на 600 секунд. Я напишу це так. 600 – це є 6 помножено на 100. 6, а 100 представлю у вигляді як 10 у другій. Далі, коефіцієнт корисної дії 0,25. Помножити у нас на Q, а Q у нас є 46 на 10 у шостій. Тепер дивимося уважно. При множенні степені додаються. 10 у третій, 10 у другій нам дають 10 у п'ятій. Я їх скорочую, а тут закреслюю тільки 6 і залишається просто 10. Цю десяточку переносимо сюди і отримуємо такий варіант. 55 помножити на 6 у чисельнику і 2,5, я 10 використала, на 46. 46. Так, давайте викличемо калькулятор. Ми повинні помножити на 6. І тепер це число спочатку розділити на 2,5, а потім його ще розділити на 46. І в результаті ми отримали 2, 8, 6, 9, 5, таке велике число. Давайте заокруглимо до другого знаку після коми. В результаті так, ще раз глянемо. До другого знаку це 2,87 дорівнює 2,87 кілограми бензину. Ну, не в літрах, а в кілограмах. Оце і є наша відповідь. Так, на сьогодні все, діти.